Баба, так. Так, файна дівчинка, файна. Веселий день, весела новина, вінчує вам нині вся наша родина. Хоче привітне слово сказати, хоче принести любов до хати. Може, в тій хаті когось бракує, може, в тій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, тих споминаємо, а хто сумує, тих звеселяємо. З Ісусом насінні по всій Україні Христосся рождає. Славіть Його! Ми прибули, господарі, до вашої хати. Ми вам хочемо, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Чи ти знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали.